Міський голова повідомив, вандалів, які обмалювали пам'ятник Олександру Полю, затримала поліція. Це двоє молодих мешканців житлового масиву «Сонячний». За словами Бориса Філатова, їм присудять громадські роботи, а саме відмивання наркореклами з фасадів міста. Обіцяну винагороду за упіймання правопорушників усі причетні отримають за тиждень, коли узгодять юридичні питання. Половина із обіцяної суми уйде працівникам поліції, які пересмотрели мегатонні відеозаписи і знайшли цих двох ублюдків. І вторая половина грошей пойде двом заявителям, які їх офізичили і назвали конкретні їх імена.